Хай Василько засіває, і молиться ваш Бога. Нехай ангели літають над вашим порогом. Хай дідки український щедрик лудає по світу. Хай щедрують в кожній хаті українські діти. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедро сати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на коштару, та голочки покотили, а ягнички народили. Тебе цьова, тець хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Вас, Господи, вітаємо сердечно сьогодні, з третім праздником Єрданим, з хрещенням Господнім. Хай Годиченька святає, вам наде здоров'я і окропить все життя щастям і любові. На наших дверях пестрили дошки, пустим до хати поглядим трошки. Пшеничкою жито. Дай вам, Боже, цілий рік достатку прожити. Сію, сію посіваю, ваші щедрій хаті. Щастя, радості, бажаю здоров'я багато. Добрим людям насиваю, кожен стане вечір, щоб діли співали щастя сердечку. Щоб народження спасити, і Діва Марія дарувала всій родині віру і любові. Сію щедрі вітаміни направо і наліво, щоб нічого в цьому році у вас не боліло. Будьте радісні, веселі, гарні, молоденькі, залишайтеся міцними та почкавцями. Сію щедрі посіяли, щоб достатньо звали, щоб вам у нові житті гроші вистачало. Та потреби за багатки, осини і хати, щоб і кури не хотіли тих грошей клювати. Сію нині на бухаті, смачні карамельки, щоб вам у новім році було солоденько, у душі й на язиці, щоб була бездяна, карамельна, шоколадна, ванільна, духняна. Сію, сію, посилаю всю вашу родину, хай закінчиться нарешті війна в Україні. Сіюв він надій окопи українським солдатам, щоб до кожної дитини повернувся тато. Добрий вечір, люди, бачитися, родися, господареві повні комори, сіюся, родися, господи, діто, що в хаті, сіюся, родися, діто, що мати щастя й здоров'я, сіюся, родися. Коледою веселили хату. Дайте дітям щастя, той ви будете багаті. Як дасте мішок горіхів, ящик мандаринок, буде гроші у вас тільки, як у замку снежинок. Дайте побудівникові, щоб ми розійшлися, залишайтеся здорові, Христос народився! Здорово!